Це до труби річкова вода, а це вже от після труби оці, які йдуть викиди. Пам'ятаєте, ці смердячі мутні. І от, дивіться, які куски вилітають. Дуже йдуть масштабні смердячі викиди такі з сохлапами в річку не міським водоканалом. Тут дохне риба, не можна ні купатися, ні ловити риби. Володимир Кушнірук на цьому полі випасає корів, до водойму худобу не пускає. Вже 44 роки прожив, ще не було такого, щоб не купалися, рибу ловили, а тут зараз не то, що забив навіть немає. Жителька Красилова Наталя Вишневська вважає, річка забруднюється через несправність очисних споруд, бо не відбувається фільтрація води. Ось це крайній відстійник, який має бути найчистіший. Неозброєним оком видно, що вода як кисіль, вода густина її немала, вона чорна, вона брудна. З цього переливу йде брудна чорна вода сюди, там вона не відстоялась, а звідси через оті дві каналізації, через два колодці, вона йде безпосередньо у річку Случ. Ось через ось цю дамбу річка тече у найближчі населені пункти та впадає у річку Хомора. Здовж русла до самого Кузьмянського ставу риби ловити практично неможливо. Нема ні жабів, ні вужів, ні риби, нічого немає. Зверталися до міської ради, зверталися до депутатів. Просимо, щоб виїжджали екологи. Екологи виїжджають, аналізи беруть, аналізи в рази перевищують норми, але все на одному місці. І Наталя Вишневська, і Людмила Стаднік вважають, що річку Случ забруднює Красилівське водопровідно-каналізаційне господарство. За коментарем ми звернулись до його керівника Миколи Петрука. Та на робочому місці його не було. Спілкуватись телефоном Микола Петрук відмовився. Головний інженер був на очисних, треба з ним спілкуватися. Так. Ну, ми хотіли з вами би поспілкуватися. Якщо ми зараз приїдемо в Хмельницький? Він відповідає за все підприємство, технологічний стан. Він цю інформацію мав він вам надати при вашому бажанні. А ви не відповідаєте чи? Вибачте. Очисні споруди у Красилові збудовані у 1973 році. За 45 років вони жодного разу не реконструювались, каже перший заступник голови Красилівської райдержадміністрації Дмитро Склонний. Їхній ремонт коштує 35 мільйонів гривень. Кошторисна вартість виконання, значить, цього проекту буде порядка 35 мільйонів. Орієнтовно на кінець липня нам обіцяли, що проект буде готовий. Всіма розрахунками, підрахунками вони нам його нададуть. Тоді ми зможемо провести експертизу. Реконструкцію очисних споруд у Красилові планують розпочати у 2019 році. Доти, каже Дмитро Склонний, працюватимуть у звичному режимі. Згідно правил, місцевих правил водокористування і водовідведення, які базуються на наказі, чинному наказі Мінрегіонбуду, передбачити все-таки можливість, щоб міськводоканал міг в будь-який час без створення якихось штучних перепон відбирати проби на дослідження, щоб контролювати те, що вони туди скидають. Новий скид нечистот у річку жителі Красилова зафіксували у неділю, 8 липня. Тоді ж викликали представника Держекоінспекції в області. Виїжджав наш інспектор, проведено відбір проб. Дійсно, є факти забруднення річок. Це і річка Случ, Хомора, в тому числі Південний Буг зараз є факти. Ну і це спричиняє забруднення і саме літній період, коли є масова задуха риби. Результати лабораторних досліджень річки Случ будуть відомі у п'ятницю. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини. Поділля. Центр.